Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Два нових випадки коронавірусу підозрюють медики на Тернопільщині. Про це повідомила виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, загалом на сьогодні в області зареєстрували 18 підозр на коронавірусну інфекцію. В 11 осіб коронавірус не підтвердили. У 4 осіб був грип А, у 5 грип Б, в однієї риновірус. Це гостра респіраторна вірусна інфекція. Ще в однієї людини коронавірус виключили клінічно, розповіла Оксана Чайчук. Аналізи 7 людей, за її словами, досі досліджують. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 220 691 людина в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 8 957 осіб, видужили 84 161 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 35 713 людей. Там видужили 4 025 осіб, померли 2 978. В Україні лабораторно підтвердили 16 випадків COVID-19, з них 2 летальних. 10 випадків, один з них летальний у Чернівецькій області, один летальний у Житомирській, 2 випадки в Київській, один випадок у Донецькій і 2 випадки в Києві, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Упродовж вчорашньої доби до Центру громадського здоров'я надійшло 79 підозр на COVID-19 та доставили 128 зразків. Протестували 35 зразків, отримали 2 позитивних – Київська та Донецька області – на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 260 повідомлень про підозру на COVID-19, каже Віктор Ляшко. Президент Володимир Зеленський сьогодні підписав указ про призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Володимира Труша. Про це Суспільному повідомила речниця президента Юлія Мендель. Володимирові Трушу 39 років, народився на Івано-Франківщині, має вищу освіту. У 2002 році закінчив Національний університет Львівська політехніка за спеціальностями фінанси та філологія. У 2019-му закінчив Дубинську філію відкритого Міжнародного університету розвитку людини «Україна». З 2002 по 2008 роки працював у податковій міліції Івано-Франківської області. У 2016-2019 роках займався підприємницькою діяльністю. З листопада 2019 року був головою Рогатинської районної держадміністрації Івано-Франківської області. У Володимира Труша є дружина та донька. До призначення Володимира Труша головою Тернопільської облдержадміністрації був Ігор Сополь. Його призначили на посаду 31 жовтня 2019 року. Нагадаю, 22 лютого Ігор Сополь подав у відставку за власним бажанням. Його заяву Володимир Зеленський прийняв. Про це нам тоді повідомила речниця президента Юлія Мендель. За її словами, причина відставки – ситуація, яка виникла на Тернопільщині через евакуацію людей з Китаю. Вчора президент Володимир Зеленський звільнив з посади Ігоря Сополя згідно з поданою ним заявою. У Тернополі під час карантину має працювати лише Тернопільський міський ринок. Про це йдеться в рішенні міського оперативного штабу з протидії коронавірусу, повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, також має бути припинена стихійна торгівля, продавати мають лише продукти. Як працює ринок в умовах карантину, бачила наша знімальна група. Це перехрестя вулиць митрополита Шептицького та Живова. Раніше тут вели стихійну торгівлю м'ясом, молоком, овочами та фруктами. Кіоски, де продавали одяг, дитячі іграшки та ремонтували телефони, зачинені. В першому ряду ринку з боку автостанції жінка продає сигарети. А це м'ясний зал. Продавчиня Леся Павлюк з села Залісті з Бараського району розповіла, яких вимог карантину дотримується. В рукавичках, у масках, на відстані стоїмо до 2 метрів один від другого. Людмила та Руслан – олійники з села Озерна Теребовлянського району. Вони купують продукти на другому поверсі ринку. Кругом все пусто, аптеках масок немає і самі стараємося так закритися. Завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Держпродспоживслужби Євген Сенчак розповів, які магазини працюють на ринку. Перш за все, промислова група, як ви бачите, взагалі не працює. Як ринок працює тільки це торгівля м'ясом і наверху м'ясними продуктами. Ну, ще хліб працював, але бачу, нема торгівлі, вони також закриваються, там один кіоск залишається торгувати. А практично все, що навкруг, все закрито.
Як стежать працівники Держпродспоживслужби за дотриманням карантину на ринках Тернопільщини, розповіла речниця цієї служби Наталія Грязько. Комісійно в складі міської ради, в складі поліції і фахівці Держпродспоживслужби поділилися по об'єктах, але фактично по всій області ми ходимо і зараз поки що проводимо таку, надаємо консультаційні послуги, проводимо роз'яснювальну роботу, розказуємо, як робити. Якщо ви бачите, що в магазинах не дотримуються цих правил, немає розмітки, покупці між собою скупчуються, тому радимо звертатися на гарячу лінію міської ради, Держпродспоживслужби, поліції, тобто, щоб десь трошечки врегулювати. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За минулу добу поліцейські перевірили понад 1500 ринків, закладів харчування та торгових точок області та розповіли працівникам цих закладів, як дотримуватися карантину, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, припинили роботу 536 закладів торгівлі та харчування. Сьогодні перед початком робочого дня о 7:30 працівники приватного підприємства, яке проводить дезінфекцію приміщень, дезінфікували біохлором приміщення Тернопільського відділу поліції. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, таке рішення прийняли на засіданні міського штабу з протидії коронавірусу та затвердили на сесії міськради. На закупівлю розчину для дезінфекції установ та житлових будинків Тернополя виконавчий комітет міськради виділив 300 тисяч гривень. Як проводили дезінфекцію в поліції, бачила наша знімальна група. Це Тернопільський відділ поліції. Двоє працівників підприємства, яке проводить дезінфекцію приміщень, готують розчин для дезінфекції. Отакий розчин є. Його розводиться три ковпачки такого розчину на 10 літрів води для дезінфекції приміщень від коронавірусу. Є от спеціальні оприскувачі. Цим оприскувачем ми проводимо дезінфекцію. Розпочинають дезінфекцію з чергової частини. Працівник у захисному костюмі знезаражує приміщення розчином біохлору. У ході проведення дезінфекції приміщення пошкоджено документи не було, також техніка залишилась справною. Працюємо в звичному режимі. Далі розпилюють біохлор у коридорі та інших приміщеннях. В тестовому режимі такому показали, як це проводити дезінфекцію, передали їм один балончик з дезрозчином, для того, щоб вони могли окропити місця дотику рук, ручки, двері і так далі. І передали їм оцей весь комплект для того, щоб вони могли вже самостійно подальше собі дезінфікувати всі місця. Директор приватного підприємства, яке дезінфікувало приміщення відділу поліції, Михайло Дереворіс, каже, що для дезінфекції вони використали 10-літрову банку біохлору. За його словами, це коштує 300 гривень. Закупили вони 60 банок. Придбали його в медтехніці і застосовуємо в своїх будинках так само для дезінфекції. Ми придбали за свої кошти, але міська рада прийняла рішення на виконавчому комітеті про те, що ці кошти будуть компенсовані всім підприємствам, які цим займаються. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні працівники цього підприємства продезінфікували біохлором приміщення патрульної поліції. На це використали 10 літрів біохлору, повідомив директор підприємства Михайло Дереворіс. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17 годині.